За повідомленнями у Фейсбуці, за ці дві доби останніх кількість наших загиблих побратимів на фронті склала 4 чоловіка. В зв'язку з цим пропоную вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів-героїв хвилиною мовчання. І ще добавлю стосовно героїв війни. На жаль, ті, хто приходять живими з фронту, і хто має активну життєву позицію, хто приймає участь у мирних акціях, попадають у лапи наших силових структур. Просто сьогодні ми зробили таку непогану акцію на захист наших побратимів Бека, Гала, Хамера, які зараз знаходяться в Маріуполі. Двоє з них в СІЗО, друже Гал знаходиться під домашнім арештом. Ми сьогодні нанесли візити в 5 посольств провідних західних країн і в представництво Європейського Союзу в Україні. Серед 5 країн це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Канада, Велика Британія. Ми передали їм для кожного посла передали лист, приклали до нього фотографії 3 наших загратованих побратимів з короткою анотацією, яким чином їх загратували. І в листі описали ситуацію з трьома нашими хлопцями. Лист віддали за підписом лідера нашого руху. Надіємося, що посли західних країн уважно і ретельно прочитають і будуть мати уяву про ті події, що відбуваються в Україні, і як представники західних демократій, якимось чином відреагують на це. Тому що ми знаємо, що для західної демократії право на мирне зібрання – це основополагаюче право. Ну, в принципі, більше новин таких немає. Слава Україні! Героям слава! Дальше.